Учасники шокуються. Головний суддя Дмитро Мазурик розповідає правила змагань. Після того, як закінчить учасник перший, 2 хвилини на вихід другий. Зрозуміли? Ставте мене. Старший кінолог Дмитро Ковалишин з Хмельницького розпочинає змагання з собакою Шерифом першим. Старший кінолог кінологічного зводу з військової частини 353 на багатоборство кінологів прибув. Учасник змагань Дмитро Ковалишин із собакою Шерифом, якому 4 роки, підходить до квадрату майданчика, де підопічний виконує вправи на знання 8 команд на слух і жести. Після виконання вправ із 100 можливих балів набрав 75. Стоять, сидіть, голос, голос, ко мені. Вправи загального курсу, навики загального курсу були спочатку, ну, від команди лежати, стояти, сидіти, голос, до мене, рядом, місце. Так само, ну, і команда, це м'ячик, це апортіровий, апорт називається. Так само все це повторювалося жестом. Виконує вправи 4-річний собака Річард. Команда йому подає старший кінолог зі Львова Назар Гурський. Начальник кінологічної служби Сергій Кендич тренує Річарда з 2014 року. Собака проходив службу в зоні проведення операції об'єднаних сил, де на блокпостах виявляв вибухонебезпечні предмети, за що нагороджений медаллю за доблесну службу 3-го ступеня. На одному із блокпостів службова собака була чи вилучила в автомобілі 2 гранати, вилучила купу набоїв до різної виду озброєння, із чим була заохочена за віддану службу 3-го ступеня. Медаль дається в тих випадках, коли службова собака робить показники під час антитерористичних операцій там в зоні проведення ООС. Зараз ми показали свої можливості по навикам загального дресирування. Оцінює учасників головний суддя Дмитро Мазурик. Ми проводимо змагання на першість Західно-територіальної управління Національної гвардії України, на першість кінологів. Відбираємо команду кращих і плануємо залучатися на змагання, які плануються в вересні місяці Національної гвардії. Змагання триватимуть 3 дні.